В інтернеті можна прочитати про вашу сварку з Тимошенко і про суд, стосовно якого і на який ви не прийшли. У мене немає ніякої сварки з Тимошенко. Історія... Це подають інтернет-мережі стосовно, що у вас є сварка, що Тимошенко звинуватила Ляшка в тому, що саме він зірвав судове засідання по скасуванню підвищення тарифів. Так, була від Юлії Володимирівни була така заява. Історія цього питання така. Вчора я перебуваю у Дніпрі, читаю повідомлення, що виявляється, в Києві відбувається суд, на який я не прийшов, і Юля заявляє, що я зірвав судовий розгляд. Суд по тарифах. Я не міг зривати судовий розгляд з однієї причини. Бо ми не знали про цей суд, тому що ми не отримали повістки на цей суд. Коли уряд у квітні місяці, а НКРЕКП у червні місяці прийняли рішення про підвищення цін на газ і про підвищення тарифів, я в червні місяці подав позов до суду про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів. Літом відбулося три судові засідання, на які представник радикальної партії, народний депутат України Олег Купрієнко ходив, а потім суд прийняв рішення об'єднати мій позов проти тарифів із позовом Тимошенко, об'єднати в одну справу. І виявилося, що розгляд цієї справи був учора. Нас, на відміну від Юлії Володимирівни, не повідомили. Юлія Володимирівна, замість того, щоб подзвонити мені, там сказати, вона виходить на пресу і каже, що я зірвав розгляд справи. І бачите, що вона єдина захисниця людей, а Ляшко їй не дає можливості захищати. Я розумію бажання Юлі бути єдиною захисницею, але я вважаю, що недостойно лідера парламентської фракції розкидуватися безпідставними звинуваченнями на адресу колег по опозиції. Я розумію, що нашій дорогенькій Юліці тісно на опозиційному полі, можливо, я її там заважаю, і вона хоче всіх конкурентів знищити, але я не вважаю Юлю конкурентом. Я навпаки вважаю, що ми повинні бути союзниками, і не лише з нею, а з усіма опозиційними силами маємо бути союзниками у зупиненні тарифного геноциду, який проводить нинішня влада. Наступне судове засідання по моїй скарзі про скасування рішення уряду і НКРЕКП про підвищення тарифів призначено на 7 жовтня. Я обов'язково туди піду, братиму в ньому участь і робитиму все, щоб добитись скасування рішення уряду про підвищення цін на газ і тарифів. Але водночас... Повернімося до наших глядачів, вони телефонують. Одну секунду, це важливе питання. Але водночас, оскільки ви задали, то я хотів би сказати, що, на мою думку, присутність шановної дорогенької Юлії Володимирівни в Стокгольмському арбітражі суді на сьогоднішній день була більш важливіша. Тому що сьогодні Росія подала на Україну позов на 38 мільярдів гривень по газовому, 38 мільярдів доларів по газовому контракту, який шановна Юлічка разом із Путіним підписала в 2009 році. По 500 доларів за 1000 кубів за газ. І сьогодні Росія Україні пред'являє майже на 40 мільярдів доларів претензій. І тому я хотів би, щоб Юля поїхала в Стокгольмський арбітраж і захистила там Україну і кожного українця. І переконала Стокгольмський арбітраж, що її контракт із Путіним у 2009 році, за який ми мали платити по 500 доларів за газ, це справедливий контракт. І що ми не винні Росії 40 мільярдів доларів. Але зважаючи на те, що я бачив там, ну всі мають можливість подивитися декларацію дорогої Юлії Володимирівни, там одні прочерки, в неї нічого немає. Якщо немає коштів на квиток до Стокгольма, я їй позичу ці кошти. Головне, щоб вона захистила Україну від того газового контракту з Путіним.